Львові напередодні Різдва з колядою та привітаннями встановили міський дідух. Цей символ достатку і роду урочисто поставили перед львівським храмом Петра і Павла цілою громадою. Уперше триметровий дідух у центрі Львова з'явився 8 років тому. Щороку до нього додають нові пучки колосків. Цьогорічний дідух важить понад 300 кілограмів. Львівський символ Різдва прикрашатиме площу усі свята, аж до Водохреща. Він тішить не тільки львів'ян, а й гостей міста Лева. Я знаю українські традиції, мені розповідав батько про них. Мати моя померла дуже рано. Ви знаєте, я дуже щаслива, що я зараз у Львові, в той період, коли тут Різдво і справжня магія. Якби я була молода, напевно, тут і залишилася б. Для нас це добро, яке заходить в дім. Це і любов, це і багатство, але не грошове багатство, а справжнє. Символ врожаю, символ того, що в кожній хаті, починаючи з цього вечора, завжди буде добро.